Росіяни концентрують свої військові потуги на сході, повідомила Ганна Маляр під час останнього брифінгу. Там наші військові стримують їхні спроби штурмів. Крім того, на брифінгу представили брошуру для родичів наших оборонців. У ній вмістили всю необхідну інформацію в разі втрати зв'язку із рідними у зоні бойових дій. Брифінг слухав мій колега Назар Войтенков. Він з нами на зв'язку. Назаре, вітаю. Чи є підтвердження щодо рейду на тимчасово окупований лівий берег Херсонщини? І мої вітання Віталію. Це було найперше запитання, яке мої колеги поставили до Ганни Маляр, заступниці міністра оборони. На жаль, вона поки що цього підтвердити не може, зокрема, покликається в цьому сенсі на генеральний штаб, який також не надавав таких повідомлень, оскільки от приблизно зранку можна було почути таку інформацію в деяких телеграм-каналах про те, що нібито наші військові здійснили успішний рейд в населений пункт Козачої лагері на Херсонщині, це лівий берег Дніпра. Одначе, поки що чекаємо на остаточне підтвердження Генштабу. Одначе, вона не спростовує ту інформацію, що дійсно наші військові просуваються на південному та східних напрямках. Там, зокрема, росіяни справді концентрують свої сили, намагаються штурмувати позиції наших військових. Зокрема, це стосується Куп'янського і Лиманських напрямків. Там протягом доби відбулося понад 30 бойових зіткнень. І, зокрема, додала Ганна Маляр, що збільшується кількість обстрілів наших позицій на сході України. Далі послухаємо. Ворог активізується у відповідь на наше просування. Яка мета ворога? Його ключова мета і на сході, і на півдні – зупинити наш наступ. Вони для цього роблять все, що тільки можуть. Друга їхня мета – це повністю вийти на кордони Донецько-Луганської області. І вони для себе фокусують військову свою увагу саме там. А коли ми починаємо обговорювати інформацію, яка не підтверджена Генеральним штабом, ми, по суті, уводимо увагу від того, що вже підтверджено Генеральним штабом. І я нагадаю, що Генеральний штаб всю інформацію обробляє з урахуванням безпеки операцій. Якщо якась інформація не підтверджена, то значить зараз так треба, значить так відбувається подія. Ось, кажучи про цю брошуру, розповіла якраз таки вона оцю от щодо оперативної ситуації на сході та Південній країни якраз під час цього брифінгу. І от, кажучи про сам брифінг, от зараз у мене в руках оця брошура, вона називається «Родинам захисників», де зібрана така коротка вижимка, якщо це так можна назвати, щодо таких популярних запитань, які виникають у родичів щодо несення військової служби їхніх синів чи чоловіків у зоні в операції об'єднаних сил, в зоні бойових дій. Так, якщо, наприклад, родич не виходить на зв'язок протягом 3 днів, радять не бігти одразу в Міністерство оборони, звертатися до відповідних структур, які можуть надати усю інформацію. І от якраз таки вона тут зібрана. Щодо того, що ж робити родичам, які, на жаль, поки не можуть вийти на зв'язок зі своїми друзями, колегами, знову ж таки родичами, далі давайте послухаємо. Про порядок зв'язку з військовослужбовцем, номерами телефонів, обов'язково повідомити, з якого територіального центру комплектування він мобілізований, щоб мати ту точку дотику з військовою частиною, яка здійснює через територіальний центр комплектування безпосередньо з військовою частиною. Отже, це така була інструкція для тих, хто має своїх родичів в зоні бойових дій. Що перше їм потрібно дізнатися від тих, хто рушає на схід або південь, аби надалі з ними тримати міцний зв'язок. І ось такі коротенькі поради, які зібрані в брошурі. Це те, що під час розмови телефонної дізнаватися область і приблизний район перебування, спілкуватись про щоденні справи і говорити слова підтримки. Ну і, зокрема, завершувати розмову на позитивній ноті. Тож, припускаю, завершується включення теж позитивною нотою, що, звісно ж, віримо в наші Збройні Сили, підтримуємо їх, адже нині на фронті важко, одначе контрольовано. Такі новини, Віталію. Дякую, Назара, за розповідь. Назар Войтенков, наш колега, був на брифінгу Міністерства оборони, де йшлося про оперативну ситуацію. Також була представлена брошура, яка дає родичам наших бійців трошки можливості більше розуміти, що відбувається на передовій. Ну і, власне, з ким контактувати в разі зникнення тимчасового зв'язку із їхніми рідними, які знаходяться на фронті.
Коли влучаємо, з'являється натхнення. Січеславські десантники підсмажили черговий ворожий танк. Оборонці переконані, перемога буде за Україну, адже це наша земля. Генеральний штаб Збройних сил оприлюднив відео роботи 25-ї окремої повітрядесантної Січеславської бригади. Троє цивільних, серед них підліток, поранені після російської атаки на Харківщину. Як інформує військова адміністрація регіону, минулої доби ворог невпинно обстрілював Куп'янський район. Горіли пожежі, понівечені десятки домівок, а також цивільне підприємство. У Вовчанську зруйноване зерносховище. Загинув 18-річний хлопець, ще троє людей поранені. Вночі росіяни тричі обстріляли Нікопольщину, повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджена церква, 5 приватних будинків, господарчі споруди, автівки та лінії електропередач. До 9 загиблих збільшилася кількість жертв внаслідок російської атаки по Покровську. Про наслідки подвійного ракетного удару, який стався у понеділок, повідомив президент України Володимир Зеленський. Поранені 82 людини, серед них є і діти. Усім надається необхідна допомога. Серед поранених двоє дітей, обидва хлопці, один з них у важкому стані. Його звати Микита, всього лише 11 років дитині, учень 6 класу школи. Бажаю якнайшвидшого одужання усім, хто постраждав від цієї чергової російської підлості. Було кілька ракетних ударів. Другий удар відбувся вже тоді, коли почалася рятувальна операція. Таке свідоме рішення терористів завдати найбільше болю, найбільше шкоди. І за це буде максимальна відповідальність Росії. Як би не розвивались події, але вироки проти терористів повинні бути. Сезон велетенських грибів під Москвою. У Московській області вибухнув Загорський оптико-механічний завод. Це сталося у Сергієвому Посаді, що неподалік російської столиці. Над містом шириться стовп диму. Від детонації у сусідніх будівлях вибило вікна. Від ударної хвилі автівки на узбіччі просто зім'яло. Кілька дерев вирвало з корінням, повідомляють про постраждалих. Офіційно причини вибуху називають доволі розмито, а саме, як цитата, порушення технологічного процесу. Ворожі ресурси переконують, що здетонував цех із піротехнікою. На підприємстві триває евакуація. Почався розбір завалів. Загорський оптико-механічний завод, зокрема, виробляє засоби і для потреб російської армії. Пристрої спостереження, приціли та пристрої нічного бачення. Це просто весь завод. Прикиньте, нас на сварке хуй откинуло просто. Это просто. Вот такой гриб растет. Взрыв какой-то был, вот такой гриб растет. Ой, как страшно. Вот так. Это я в центре нахожусь, а это где-то, я не могу понять, район Рабочки, что ли. Вот оно все растет и растет. Грибочек.